Якщо багато буде народжуватися дітей свідомо, в своєму просторі любові, в живому вимірі, тоді якість життя покращиться, буде набагато більше щасливих сімей, здорових сімей. Тому треба відповідально відноситися до цього процесу і якби не передавати в чиїсь руки ці самі важливі процеси. Це виходить все одно, що можна такий приклад прирівняти. Імениннику хтось приготував подарок, там торт, чи автомобіль, чи квартиру. А ми погоджуємося, щоб ці ключі від цієї квартири передати в руки лікарю, там, гінекологу, чи політику, чи релігійному діячу. Получається, наскільки оця рабська свідомість, ми навіть більшість людей не усвідомлюють, як нас якби обманюють, як нам перекрутили цю свідомість, що на біле ми кажемо чорне, а на чорне біле. Насправді загроза для майбутнього, для народження дитини – це не домашні роди, а це роддом. Насправді оця енергетика лікарні, вона негативна, вона руйнує усі якби оці позитивні, як любов – це жива енергія, і вона живе в живому виміру, саме серед природи. Те, що люди називають якби дикою природою, насправді це не дика природа, це саме оті інструменти Творця, які примножують наші енергії. Оця взаємодія з живою природою, вона примножує оцю силу. По-перше, природа примножує мою енергетику, по-друге, вже ті поступки, вчинки, події, які відбуваються в моєму житті. Але якщо я обрав саме той вірний шлях, і це якби по плодах їх узнаєте про них. І в мене є плоди 5 діток, які народжені вдома, всі здорові, всі без вакцин, без цих всяких системних таких, те, що ліки негативні впливають, нібито це ліки, а насправді це не ліки, це теж імунітет перестає працювати так, як має в дитини. І під час народження теж всі там, діти народжувалися, вони якби приходили в цей світ природнім шляхом, і в них не було цього шоку, вони не хворіли, не було жовтухи, тому що ми не перерізали пуповину одразу. Дитя отримало все, що необхідно, тоді нема ніяких проблем. Тоді виходить, що дитина вже повноцінна, їй нічого не болить, нічого, вона в цьому світі радіє, вона якби є вже підросла, є де гулятися, побігати, поповзати, всю вселенну якби відчути, познайомитися з нею, з живим цим простором. І коли діти спілкуються не з мертвими там речами, такими іграшками, а коли оточує дитину живі творіння, тоді цієї дитини швидкість думки набагато швидше починає розвиватися. І ця дитина вже більш швидкість думки краще, і вона вже її ніхто не зможе обманути, щось нав'язати, там якусь релігію чи якісь там будь-що. Получається, що все відбувається набагато краще. Тому якби бажаю всім усвідомити своє я, згадати своє я, те, що ми являємося найвищим творінням Творця, і починати робити перші маленькі кроки, і вони вас приведуть до великих звершень, які насправді сформують з нас особистість, з усіх. Якщо буде багато щасливих людей, то відповідно всім буде жити краще. Не буде хвороб, не буде всяких патологій, всяких проблем. Людство тоді почне розвиватись насправді. Якість води почне покращуватись, повітря, всякі продукти харчування будуть якісні, що людям не буде оце як зараз все построєно бізнес, все якби купи, продай, все, всі женуться за кількістю, а тому й женуться, що немає цього відчуття щастя. А коли буде відчуття щастя, тоді люди вже якби починають зовсім наче себе поводити. І тоді якість життя покращиться. Тому якби бажаю всім відчути і прожити ті відчуття, які прожив я. І завдяки тому, що я взяв відповідальність на себе, я не злякався. І якщо це в мене вдалося, в незрячої людини, тому я впевнений, що це в кожного чоловіка вдасться. Головне, щоб
як є любов, то тоді жінка довіряє чоловікові, а жінка довіряє чоловікові, коли чоловік впевнений в собі. Коли він впевнений в собі, тоді вона цю енергетику інтуїтивно щитує і вже якби довіряє йому. Тому таке побажання: богині нехай довіряють творцям, а творці нехай будуть впевнені в собі і думають і пропонують богиням щось таке більш природне, більш якісне, більш корисне, для того, щоб якість нашого життя покращилась. Що за нас це ніхто не зробить, тому якби ми маємо брати на себе цю відповідальність, і оці перші кроки призведуть до великих звершень, як це і відбулося в моєму житті. Я на собі це відчув, тому хто бажає, можна ділитися досвідом. Є багато зараз таких людей, в яких відбувалися домашні пологи, і вони проводять лекції, семінари, книги пишуть, тому якби є вже ця інформація. Це раніше як не було про це інформації. Зараз можна ознайомитися, можна це все вивчити і порівняти якби оці два світогляди: здорового способу життя і такого, можна сказати, користувацького образу життя, де людина як споживач. А людина-споживач, вона неповноцінна, вона якби нічого не залишає після себе, і через те відбувається деградація суспільства. І це призводить до планетарної катастрофи. Тому я якби своїх дітей створив для них цей простір любові і призиваю всіх створювати простір любові, дізнатися, що таке родове помістя, що таке поселення родових помість. І теж створювати ці умови, тому що мені жить добре в своєму раю, але коли навколо мене люди, які далі продовжують руйнувати цю планету, нашу планету Земля, тому якби це загроза і для мене. Якби. Я в своєму просторі збудував цей земний рай, щоб щоб вся планета, вона як одне ціле. І ми всі діти Творця пішли від одного батька, тому нам треба знайти оцей план для об'єднання, навколо ідеї, навколо якої ми об'єднаємося і усвідомимо, що розвиває планету, а що призводить до планетарної катастрофи. І тому, щоб я хочу жити, тому що мені жити подобається. Це все, що я обрав, воно мені надихає мене, тому я хочу жити довго і хочу, щоб планета наша не сталося цієї планетарної катастрофи. Тому якби призиваю всіх більше дивитися в сторону здорового способу життя, і вже можна з різних сторін підходити до цієї теми. Комусь там потрібно припинити палити цигарки, комусь вживати спиртне, комусь подумати, що там відбулось перше зачаття несвідомо, тепер другу дитину я народжу свідомо, третю дитину, в кожного по-різному. Обов'язково, щоб свідомість має бути на першому стані, тоді все життя наше в кращу сторону зміниться. Отож, бажаю всім свідомості, свідомого життя, в любові життя, здорового життя і згадувати, повертатися до першоджерел, до природи. Природа – це є перше джерело. Вона надихає, вона сприяє, вона примножує. І батько-творець, він і знаходиться в природі. І любов, вони в живому вимірі, вони це все з насінинки, продовжується життя, так само і в людей. Що оце якість цього насіння, якість, куди попаде це насіння і де виросте, чи біля асфальту це деревце проклюнеться і машини його можуть затоптати, чи десь воно на поляні прекрасній біля озера, це насінинка проклюнеться і буде відповідно чисте повітря, життя. Отак і наші діти. Створити треба оцей простір, в якому дитина буде розвиватись повноцінно. І наскільки, виходить, колись, впродовж століть, ця інформація була, що діти всі народжувалися вдома. Що це тільки там за останні 150 років з'явилися пологові будинки, і то спочатку вони з'явилися для жінок, в яких не було чоловіків. В кого не було чоловіка, та жінка вже їй допомагали народжувати дитя. А раніше всі більш гармонійні відносини були,
в людей всі були в парах, і ну, діти народжувались вдома. Народить дитя, ну, зачаття дитини свідоме, виношування і народження – це саме більше ну, людина під час цього процесу відчуває себе творцем у природних умовах. А відбулося все навпаки, що з самого цього процесу, який найвищий, можна сказати, проявляється людина як творець, що чоловік, що жінка, двох вони об'єднуються в єдине і продовжують рід. Це якби свято, це ну, найвища, можна сказати, пілотаж творіння. І виходить, що цей найвищий процес перетворили, якби принизили наскільки, що люди ну, почали цього боятися, що не хочуть, там страхів кучу розвинули. Коли ти ну, не в суєті, коли на природі, серед живих творінь, якби ну, не треба там десь спішити, щось, оця суєта, там, що тільки думати ну, про роботу, получається, тоді більше часу в живому просторі залишається для дитини, для контакту з дитиною. І тоді, що батько, що мама, вони якби спілкуються з цим дитям ще до народження. Там ім'я думають, ну багато різних моментів. І от, ну то, що обов'язково під час зачаття думати про хороше, про ті якості, ну, які тобі подобаються. Бо коли відбувається несвідоме зачаття, якби людина не контролює свої думки, і вона може там ну, в цей день на когось ображалася, може там за 5 минут до зачаття з кимось там посварилася. Ну, всяке зараз буває так, якби такі відносини зараз неповноцінні в цьому сенсі. Тому що хоч може бути, якщо так станеться, що під час зачаття там батько буде думати про свого ворога, то може от таке статися, що його дитя народиться з тими якостями характеру, відчуттів, емоцій, які були в цього ворога. Получається, така цікава деталь, що обов'язково тому свідоме зачаття, що повинно ну, сформувати хороші думки, щоб іменно те, що ти хочеш, не те, що ти, бо коли несвідомо, тоді може закластися те, що ти не хочеш, бачить в своїй дитині. А коли свідоме зачаття, тоді вже наскільки можна, наскільки кожна людина свою свідомість розвинула, швидкість думки, тоді ну, вибудовується оця цепочка позитивних закладень в ну, нову особистість. І виходить, вже ну, цей простір любові теж, що цей ну, живий простір, він підсилює всі енергії. Коли зачаття відбувається якби ну, в штучному вимірі, там без контакту з землею, з природою, з квітами, з травами, тоді ну, цей простір він не живий, технократичний простір він не живий і він не може примножити енергію людини. А саме живий простір, оцей простір любові. Чому любов – це теж жива енергія, і вона живе в цьому живому просторі. І саме от, ну, вся природа, що люди називають зараз дикою природою, вона насправді не дика, а вона примножує, підсилює всі енергії людей. Ну, як і добрі, так і негативні теж. Тому, якби, коли вже люди на природі, то обов'язково якби, побільш хороших думок, ну, оптимістом будь, щоб якби природа тоді примножує, бо ну, якби в світі енергії нема поняття добро, зло, є якби тільки поняття сила думки і намірення. Яке людина проявляє намірення, природа те примножує. А завдяки цей простір любові, це вже якби ну, він сприяв тому, що мені це вдалося продовжити рід. Це головна якби місія людини продовжити рід. І теж якби мріяв про дітей, і вона це відчула, що якби ну всі жінки вони відчувають енергію творця. Якщо чоловік впевнений в собі, він знає, що він хоче, йде до своєї цілі, робить маленькі кроки, завдяки маленьким крокам за рік, там за два, і виходить вже якась ну, досягнути великої мети. І жінка це відчуває, і вона захотіла від мене дітей. От я з дитинства теж з зором там мене возили по лікарях, і ну, от мені дуже в цій лікарні я відчував ну, негативну енергетику з дитинства, мені там не подобалося. І я от теж для мене це було якби несупоставімо, як це народження, ну, чого дитя має народжуватись в такому якби страшному місці, енергетичному, неприємному. Навіть я от
виріс, і все одно до цього часу, там і в 16-20 років, мені енергетика лікарні, вона була неприємною навіть для дорослої особистості. Що хоч мені там внушали, що лікарі в білих халатах, що вони там лікують, все роблять, якби добро творять. Але я усвідомив, що мої тварини без лікарів і вони не хворіють, а люди ходять в лікарні, чомусь продовжують хворіти. Так само лікарі чомусь хворіють. Що як, щоб лікувати, потрібно самому бути якби здоровим і не хворіти. А я цього не бачив серед лікарів. І тому така з'явилась недовіра, самозачаття. Як ми готувалися, це було як свято. Це словами не передати цей процес, як він, це свіже повітря зранку, прохолода, птахи, там думки ці світлі, і цікавість виникала, яка ж душа до нас прийде з нашого роду, чи з дружини роду, чи з мого, якби домовлятись між собою про це. Получається, це відбувалось формування, дух він якби дитини був уже від того часу, коли я почав мріяти про дитя, вже дух почав формуватись. А от душа вже, із якого роду ми притягнемо цей дух, це вже залежалось від наших думок. Оце поки ми думали, планували. Якби ця душа відчувала, яка саме більш підходить, яка мала ці якості, в якої в минулому житті було таке призначення, про яке ми хотіли, щоб в цьому, якби душа, виходить, щоб душа прийшла в рід, потрібна думка. Енергія думки – це та енергія, яка притягує, формує, не тільки притягує, формує. Получається, якщо є думка людини, чоловік, як творець, він запускає цю думку, і вже притягується ця енергія. І це воно як відбувалося як свято. Потім якби вже дізналися, що реально якби дружина завагітніла, це то знов радість. Якби виходить, зараз тільки свято, коли народжується дитина, а те все проходить якби такі, несвідомо в людей. У нас це свято почалося ще до зачаття, під час зачаття, потім якби радість узнали, що завагітніла дружина, що якби теж і сам процес 9 місяців ми знаходились в родовому помісті, теж тут ягоди дозрівають, свіже, воно все, те, що самі садили, оці перші там малина, смородина, все оці вітаміни, реально, що воно це не порівнять з аптечними там вітамінами. Для людини цей весь живий простір, він все направлено для того, щоб людина розвивалась і була повноцінною. І теж, якби вже цю ягідку несеш дружині, і ця радість, що ти даєш не тільки їй, а це вже в ній там твоя дочка. Я мріяв про дочку першу, планували дочку. І так якби вже даєш цю ягідку для двох, ще коли дитя навіть не народжене. І потім теж, що саме цікаво, сам процес роду. От теж ми на облік не ставали, до лікарів не зверталися. І теж якби там приблизно знали, коли мають відбутися роди. Але точного дня, ми не планували, ми це якби залишили на вибір дитини, бо насправді плід, він виділяє гормон, коли вже він сформований, він виділяє гормон, що починаються якби відбуватися, запускається процес родів. І ми цей процес залишили дитині, що якби не планували день народження, коли він відбудеться. І це якби знов як свято. Ми там думали, що буде в червні, на початку червня, а виходить, дочка народилась в кінці травня. І то, це як сюрприз, теж от словами не передать. Така ця радість, от навіть зараз мурашки йдуть по тілі від цієї радості, згадуєш це все. І ці енергії якби знов наповнюють якби дух твій, душу, цією радістю, енергією. Получається, що в кінець травня знов якби, дружина каже, що якби, відчуває вже, що буде сьогодні народжувати. І тож, якби в природі це процес не швидкий, не так, що відчула, все, родила, чи там завезли в лікарню, вкололи пришвидшувач родів там, і інші ці ліки всі, які шкодять для
природнього процесу народження дітей. І, якби, можна, грубо кажучи, видавили цей плід і куча ускладнень. А тут все відбувається по-природньому. Получається, перші роди вона відчула ще за сутки до того, як відбулися самі роди. І виходить, теж ці сутки, вони такі, як сказати, час зупинився в очікуванні якогось чуда. І от що я на собі відчув і хочу донести цю думку як жінкам, так і чоловікам. Получається, от сама більша радість в моєму житті – це, по-перше, зачаття, це і виношування. Но саме оцей процес родів – це саме якби таке чудо, що можна віднести до чудес, коли завдяки цьому процесу чоловік відчуває себе творцем. А зараз, що відбулося в системі, виходить, цей процес, можна сказати, украли в чоловіків, і все, це вже якби, от я навіть трактую так, що через то багато чоловіків п'ють, спиваються, там, нема в них мрії, і саме через це, що в їх украли оте саме система, якби вкрала те саме головне, що процес, де чоловік відчуває себе творцем, саме під час народження дитини. Получається, завдяки цьому процесу я, можна сказати, в мене виросли крила. Я відчув це чудо і відчув себе творцем, що цей якби процес, він окриляє чоловіка. І ця радість, вона передається жінці, ця енергія, виходить. Коли творець радий, жінка тоді відчуває себе впевнено, спокійно. І все якби, самі роди відбуваються без ускладнень. В домах як, що чужі люди, це не тільки, це принижує як і чоловіка, як творця, це принижує жінку, що навколо неї чужі люди. І саме страшне, що це якби угнітає дитину, новонароджену, що дитина втрачає контакт з батьком, з матір'ю, коли колять обезболюючі різні, що дитина через це втрачає зв'язок з матір'ю. І тоді, як сама процедура народження дитини, починаються там, запускаються в організмі процеси, якщо там плід уже готовий народжуватися, все це в організмі йде, і адреналін виділяється, все по-природньому, я якби там не біолог, я це не вивчав, як ці терміни, все, сам, по-простому кажучи, по-народному, що ці процеси запускаються, і коли дівчина попадає, там жінка в лікарню, оця атмосфера, про яку я казав, страху, негативу, людська оця енергія мук, хвороб, воно все там є. І дитя, виходить, з простору любові, можна сказати, попадає в пекло. Тому що негативна енергія, ми дорослі якби цього не відчуваємо, а дитина, в неї ще якби, вона, так як можна сказати, як я там не бачу, я більш на відчуттях все відчуваю. Так само дитя, яке саме народжується, воно не, за що зору воно не щитує інформацію, не слух, не зір. Дитя щитує інформацію, відчуття, емоції, енергетика. Оця. І виходить, вона, коли в цьому негативному просторі дитина якби зажимається, вона припиняється природній процес виділяти дитячі гормони. І через то, якби лікарів, як виходить, нібито вже почались роди, потім дитя попало в цей негативний простір, воно перестає плід виділяти ці гормони народження, воно якби злякалось, просто кажучи, зажалося, все, процес припинився, лікарі починають колоть пришвидшувачі родів, і однокласниця розказувала, і в спину там колють щось, і куди хоч там. Що воно якби, провіряють оце все, чи там вже розкриття є, воно все якби шкодить, це все якби угнітає, зажимає, і дитина, припиняється природній процес, починається вже штучний процес народження. А штучний процес, він завжди неповноцінний. Через то і багато якби ускладнень, що там, починають якби спішити цей процес, як на конвеєрі, все, давай, і все. І за того ускладнення, і тут виходить, от є, кажуть теж, все добре, коли вдома можна народжувати, коли все добре. А насправді, виходить, якщо вдома, то воно 99,9% завжди, завжди добре.
Ну, а 1/100% це вже ну, відповідальність людей. Якщо вони вірять в те, що буде все добре, то це вже 100%, що буде все добре. Ну, вірять і готуватися треба, якби. Ну, так само здоровий спосіб життя, так само ну, якісь фізичні там вправи. Тому що ну, людина зараз вже, як сказати, неповноцінна, за рахунок деградації деградувало все, і фізичне тіло, і знання, свідомість. Через то ну, цей 0,1% є не з-за того, що цей процес неповноцінний, природній, а з-за того, що люди якби деградували, і треба зараз відновлювати ці знання і ці всі відчуття. Получається, я вже 5 родів приймав у дружини, і всі 5 вони відбувалися, ну, можна сказати, в ідеальному стані, як фізичному. Ну, були теж перші там переживання, якісь ну, невпевненість в собі, там оці страхи, що всі лякали, батьки, воно теж в мені було в дружині, але воно було там, може, там 30%, а впевненість була 70%. Через то все пройшло там на 70% хорошо, а щоб впевненість була 100%, пройшло б там на 100%. Ну, сутки відбувався і цей перший процес, як перша дочка родилася. І теж ну, народилось дитя, і вночі, в 2 години ночі, теж якби, ну, от я ж не бачу, але мені вночі, ну, тут як сказати, що цей плюс, що я не бачу, що ніч, якби, можна сказати, там і світло не треба, що це, ну, по відчуттях все. Піддержав це дитятко, поклав до мами там на груди, його на живіт. Ну, так воно й має бути. І виходить, пуповину також не треба перерізати, нібито там теж мені там друзі всі. А як ти пуповину перерізав? Получається, не то, що не треба, навіть не можна зразу перерізати пуповину, зав'язувати там це все, якби. Ну, потім в дітей різні хвороби від того жовтуха, від того, що пуповина зразу перерізається і далі, навіть не тільки на фізичному плані, навіть на енергетичному плані. Тому що, ну, якби оце контакт з матір'ю, коли не перерізається пуповина, дитина потрапляє якби вже в фізичний світ матеріальний, для неї це якби, ну, прохолода, оці нові відчуття, там, почати дихати, теж це, якби можна сказати, як стрес. Ну, але якщо батько радісний і мама радісна, дитя це відчуває, тоді воно спокійне. Тоді це не стрес уже для дитини. Ну, все одно, якби перехід. І під час цього переходу, якщо відрізається пуповина, дитина якби мгновенно втрачає контакт з матір'ю. А це теж, якби, ну, дитина знов зажимається, знов замість того, щоб радіти, щоб пізнавати цей світ, щоб відчувати, куди він потрапив, вона знов зажимається, дитина, і ну, в лікарні взагалі там якби пекло проявляється, що дитя забирають від матері, миють, світло це в очі, і коли очі ще не готові бачити ці яскраві лампочки, це все відображається ну, в негативному відношенні до дитини. Від цього починають розвиватись різні хвороби з зором, там, ну, і каплі закапують, от теж колись. Ну, а вже в просторі любові дитя так само, виходить, там світло ми ну, особо не включали, то жили на землі в нас, якби в родовому помісті почали будуватися, навіть ну, не було електроенергія, не була проведена, був просто там світодіодні лампи, акумулятор. Ну, ми не ну, я не бачу, мені не треба це світло там під час родів, все якби відбулося по природньому, гармонійно. І що теж цікаво, дитя, ну, нема цих криків, воно просто, якби вже як, ну, звуки просто уа, там, якби починає балакати з нами, проявляє себе без всяких там таких криків. Ну, і не перерізали цю пуповину, дитя там через час, там через 40 хвилин починає там грудь смоктати. І теж це, ну, потім ранок, сходить сонце поступово, якби це все гармонійно, і дитя починається світло, просинається там потихеньку, якби нема цього розриву з батьками. Ну, якби попав в свою тарілку, попала дочка наша, да. І все, ну, теж там однокласниця моя, що як там діти кричать по ночах, не дають спати. А я дивувався, ну як це так? В нас все тихо, гарно, ми спимо, дитя спить. Не було ніяких цих таких теж грудне годування, це ну, обов'язково для мене це теж, що
зараз внушають ці всякі корми, підбудовування, це все від, грубо кажучи, від демона. Це все для того, щоб людину, якби, ну, виходить, для системи не потрібні здорові, повноцінні люди. Системі потрібні раби і хворі, щоб якби довго не жили, потрібні нові, там, молоді. Через то, якби все так збудовано, щоб людина довго не жила, щоб не була здоровою і щоб не усвідомлювала, от, що відбувається насправді, оце якби обман. Ну, повернемося до народження, да, що ранок, якби дитя народилося, і ну, так само вже якби родилася плацента, і ми пуповину не перерізали, виходить, сутки. Сутки вона ще якби, ну, приходить якби кров і енергія від, ну, до дитини, виходить. І вже через сутки сама оця, якби, ну, що йде пуповина, вона сама пересихає. Получається, сама плацента ще якби жива, можна там теж трактують, що треба там 2 суток, що ще енергія йде. Ну, перші в нас, навіть більш суток, перші роди ми більш суток не перерізали, потім, ну, а сама пуповина, вона вже на другий день пересихає, і вже, виходить, просто перерізаєш там 5-7 см від пупа, і вже не треба її не зав'язувати, нічого. Получається, що навпаки, от, ну, нібито лікарі роблять вид, що вони щось роблять, що зав'язують, а насправді не треба зав'язувати. Вона має сама пересохнути, потім перерізаєш і все, вона вже так само там на 7-й день від дитини відпадає цей кусочок. Колись така інформація, пуп має бути під родовим деревом закопаний. А після роддома теж нібито, ну, все забирається, і плацента, все, що інформація про дитя, якби стирається. І перша ця вода, де дитину там купають, що воно якби все несе в собі цю енергію, родову енергію. Ну і теж, що там, ну, потім ми вже з часом теж закопали під деревом тут в родовому помісті плаценту, і вже якби всталася, ну, інформація про дитину тут, про ці роди. Ну, от відрізали пуповину зразу через сутки, пішли обливатися з дружиною, і новонароджене дитя, ми теж дитині сутки і день, і ми так само обливали його холодною водою, то я держав, торкав ножками до землі, дружина обливала криничною холодною водою, перш самі, потім дитя. І дитя теж, ну, нема страху в дитини, там сутки прожило якби гармонійно, і воно навіть цієї холодної води не злякалось, дитя, дочка Настя, тільки трошки, якби, ну, вже після обливання так теж, як щось сказала нам, да, так, не кричала, просто звук, видала звук, такий, ну, не крик, нічого, не страху, просто що, ну, щось таке дивне, щось новеньке, типу, відбулося. Деякий період ми обливались, літо, саме жара, тож прививок ніяких не робили. Я кажу, обливання – це найкраща прививка, що під час обливання температура людини на там, долі секунд підстрибує до 42 градусів, і оцей скачок, він спалює всі, ну, якби віруси, негативні там бактерії, воно все якби спалюється під час цього, ну, долі секунд підняття температури. Зараз я бачу, що діти в мене всі народжені вдома, всі роди я приймав, і не було ніяких ускладнень. Так само другі, треті, четверті, п'яті роди навпаки вже швидше відбувалися, вже, ну, якби взагалі, от вже якби був досвід від перших, вже, ну, більш, можна сказати, розслаблений і я, і дружина, що вже була впевненість, що дитя народиться, дитя знає, коли треба, як треба, що буде все добре, вже з'явилася така впевненість, більш спокою, ну, вже й батьки, да, завдяки першим, другим родам вже вони заспокоїлися. І теж, якби, ну, це міняє їхні думки про нас і взагалі про світогляд, про те, завдяки нашому досвіду міняються, ну, людські думки на цю тему. Як другі роди відбувалися, та й теж вже дочці було 2 роки нашій. Ну і другий раз знову ми підійшли якби свідомо, спланували, вже захотіли сина. Теж як родився цей хлопчик наш, другий вже не вночі, вже в 6 годин вечора. І дівчинці нашій Насті 2 роки, вона якби теж собі там гулялася, ну, в тій кімнаті, ми в спальні, народилося дитятко, та й
Я вже ну, не чи я погукав, чи вона сама прийшла, а перед цим у нас кицька була вдома, кошеня там, і вона ну, вже навчила, там, в 2 роки вже мяу, киці казала. Та й народився наш цей хлопчик, Настя прийшла і знов так, як на кота, каже, о, типа, киці, кошеня, мяу. Що народилося кошеня, так цікаво, да. Перша реакція дитини 2-річної на братика. Третя знов, так кажу, вже хлопчик в нас був, давай дівчинку третю планувати. І тож, ну, от така нібито співпадіння чи закономірність. Получається, перший раз планували дівчинку, так і відбулося. Це якби сила думки проявилась. Другий раз планували хлопчика, хлопчик. Третій раз планували дівчинку, теж народилась дівчинка. Вже якби двоє дітей, вже ну, двоє дітей побачили, ну, тож діти якби з нами. От що саме цікаво, ні лікарів, ні батьків, ні разу з нами не було, тільки оце перший раз ми двох, ну не двох з творцем і з любов'ю, якби. Під час родів завжди творець з такими, ну, з парою, яка народжує, і любов. Ну, якби для мене творець це батько, любов це мама. Якби творець і любов це нібито як пара. Ну, для мене так. І так воно є насправді. І виходить, вони під час родів були, під час других родів з нами вже якби одна дівчинка була і творець і любов, потім вже двоє діток і творець і любов. Ну і теж от третя дівчинка вже народилася в 10 годин вечора. Діти нібито вже полягали спать, але теж в спальні, а ми вже в кухні третій раз народжували. І ну, вони вже нібито полягали спать, але ми двері там закрили, все, але тож народилось дитя, вони почули, видно, ну, звук якийсь, що дитя там. І вдвох повставали, і стоять у двері, дивляться, що це там таке. Ну, то ми вже їх погукали, йдіть же, сестричка у вас є. Побачили вони цю сестричку. Потім вже, ну і що цікаво, теж після роддомів, там вже жінки другий раз для них рожать, це вже трагедія, третій не хоче ніхто. Так само чоловік не хоче, бо він якби на інтуїтивному рівні відчуває це приниження, що якби, ну, вкрали в нього цей процес родів, через то нам якби, ну, що там до нас то, що ви так, нібито живете там на землі, у вас нема грошей, чим ви там будете своїх дітей забезпечувати, як, що ви їм дасте, як ви їх будете вчити. А виходить навпаки, оце, що ми їм дали, оце дитинство на землі, що вони тут бігали, дитя Настя ще не вміла ходити в рік, а вона вже повзала до сусідки, тут, ну, від сусіда до сусіда 100 метрів, гектар. Поки ми складаємо сінок, я подаю, Катя там на купиці, дивиться, дитя по стежечці і повзе. Ну, ми її не чіпаємо, якби вона зверха з купиці, їй все видно. І приповзла до сусідки за 100 метрів. Ну, ми раніше ходили до сусідки, вона, видно, бачила, запам'ятала цю дорогу. І по травичці, поповзла до сусідки, до, якби, ну, такий будиночок, вагончик, сходки дерев'яні. Виповзла на ці сходки, і не знаю, чи вона там стукала в ці двері, чи вона не стукала. Ну, вийшло так, що сусідка вийшла. Саме в той момент, коли вона приповзла, вийшла, о, каже, гостя прийшла, да. А ми вже зверха гукає Катя з купиці, да, що. Ну, Іра сама гукає, да, у вас тут ось ваша Настя приповзла, да, ми кажемо, бачимо, прийшла в гості. Получається цей простір, що дитина тут теж відчуває себе вільно, і вона якби краще розвивається. Так само, от, як казала Анастасія, уявіть, ну, у якої дитини швидкість думки почне розвиватися швидше, яка народиться і від світла цих ліхтарів з роддома зажмуриться, що вони їй будуть сліпити в очі. І якби ці страхи, чи дитина, яка народиться в просторі любові, побачить перед собою зіркове небо, або там сонце, або зіркове небо, хмари, оцю, ну, безкінечність оце в небі якби проявляється. І зразу швидкість думки дитини починає, ну, якби швидше розвиватися, коли вона цю красу перед собою бачить, зіркове небо, ну, природу цю живу. І от мені здається, що ця енергія духу батька, вона якби автоматично формує вже енергію дитини, духу. Ну і ці якби сумніви, контроль думки, ну, мислів, своїх думок. Ця мисленева енергія, вона якби формує свою дитину. І ці бажання,
думки, ну, впевненість в собі, відчуття, там, реакція на образи, реакція на ревність, ну, на всі ці емоції, воно в комплексі. От я так конкретно це не можна якось виразити одним словом, що от зроби так, так, так. А саме, от, як можна сказати, от коли людина радісна, вона створює життя. Коли вона в унинії, в цьому енергії якби депресії, то людина руйнує життя. І так само цей дух. Получається, коли якщо не впевнений в собі, ну, цей новий дух, йому немає від чого відштовхуватись, немає якби фундаменту. А якщо вже ну, є оця енергія впевненості, тоді ну, дитина це відчуває, якби починає вже якось свої якісь, які там відбуваються процеси, як воно, ну, ця енергія, як воно передається від батька до сина, до дочки. Ну, але бачиш, потім, виходить, в дітях бачиш от свої недоліки, свої плюси. Якби бачиш, що ну, ти в цьому якби не сильний, і діти твої в цьому не сильні. Значить, якби приходять такі думки, що воно передалося. А так як ну, передається фізична там внешність, так само і ці духовні всі якості, відчуття, емоції, воно все передається.